Комунальні служби роблять, що заманеться. І головне, працю інших не цінують. Принаймні, так стверджують мешканці будинку за адресою Гагаріна 1. За словами людей, працівники облводоканалу розпочали заміну труб. От тільки від тієї роботи самі збитки. Знищена клумба та понівечений асфальт перед будинком. Ви подивіться, що вони зробили. Тут яма була повністю, тут квіти були аж ось сюди. Та не лише це обурило людей. Кажуть, ОСББ – це самоуправління будинком, тож усі роботи повинні узгоджуватися з ними, а комунальники цього не зробили. Голови ОСББ не було, я подзвонила управляючому, він зразу приїхав. І він так само з ними говорив, і вони пояснили, що клумби чіпати не будуть. Вчора зранку приїхало два трактора, почали копати котлован. Я підійшла, запитала, ніхто мені нічого не сказав. Я пішла по своїм справам. Коли я вертаюся, вже я дві ями вирито і повно води. Ніхто не був попереджений, да, навіть і об'яви не повісили. Та от у раді голів ОСББ з мешканцями погоджуються лише частково. Комунальники мали повідомити людей про проведення робіт на прибудинковій території, а от брати дозвіл на це в ОСББ не потрібно. Все через те, що власником землі і надалі є місто. Це фактично як орендар. Тобто користувач, він є орендар. Тобто за ним закріплена ця територія, він за неї ніби відповідальний, але власник не змінився нею. Власник таки залишається місто. Коли земля у користуванні, фактично, я думаю, що це треба погоджувати, вперше брати дозвіл в міста, а тоді лише погоджувати із ОСББ. А от мешканці сусідніх будинків стверджують, роботи облводоканал виконати має обов'язково, адже через погані системи комунікацій їх вулицю постійно заливає водою. Мережі водопостачання порушені, іржаві труби. Схожої думки і у водоканалі. Телефоном повідомили, роботи виконували, аби попередити підтоплення сусідніх вулиць. Там скритий порив і шукають, де він знаходиться. Інакше ніяк неможливо було. Але пообіцяли, що відновлять все, як було. А скритий порив треба було знайти, інакше би витікало і затопило би взагалі. Та все ж, комунальники вирішили піти на зустріч людям. Мешканцям пообіцяли відновити прибудинкову територію. Власне, можна зрозуміти водоканал, що в них яка сталася аварійна ситуація, але потрібно і зрозуміти людей, які вклали в це свій труд. Будемо сподіватися, що водоканал дотримує своїх обіцянок, даних по телефону та особисто щодо відновлення асфальтного покриття, бровки. Бачу, вже чорнозем привезли. Та от коли двір будинку приведуть до ладу, поки невідомо. За словами мешканців, востаннє на відновлення асфальтного покриття їм довелося чекати майже рік. Михайло Присяжнюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.